катастрофа на Херсонщині через підрив російськими окупантами Каховської ГЕС. У зоні підтоплення зараз понад 80 населених пунктів. З Херсона евакуюють жителів району Корабел. Також вода прибуває до низки сіл, які на околицях міста Пік. Підняття рівня води очікується близько 12-ї години дня. Мій колега Михайло Манелюк зібрав останні новини з Херсонщини. В результаті підриву російськими окупантами Каховської гідроелектростанції вода поступово розливається населеними пунктами Херсонщини. Затоплена прибережна зона. У воді стоять городи та подвір'я людей. Через потужну течію з річки навіть повилазили бобри. Пік підтоплення після руйнування дамби Каховської ГЕС очікується до 12-ї години. На правому березі Херсонщини у критичній зоні 16 тисяч людей з 10 населених пунктів та частково самого Херсона. Покидати свої домівки люди не хочуть. Смисла поки нема. Вон вода, вона, я думаю, що вона сюди не підніметься. Вода, якщо почне вже сюди повище підніматися, ну туди треба би там, машину взяти, там, виїхати десь вверх туди. Мешканці вірять, що вода не затримається надовго і знайде місце, куди дітися. Вони взорвали часть, вода постійно буде уходити на ту сторону, максимум підніметься тут на 2-3 метри. Це ми так думка наша. Та ми так думаємо. А як це на самом буде, ми ще не знаємо. Тому ми стоїмо біля своїх домівок, зібралися і ждемо. Добре, дякую. Звісно, тяжко, тяжко. Тяжко дивитися на це все, що люди руйнуються, і люди того берега, які теж страдають, як і ми. Та все ж небезпека існує, тому влада регіону закликає жителів населених пунктів, які знаходяться в епіцентрі підтоплення, якнайшвидше евакуюватися в безпечні місця. Ми розуміємо, що будуть підтоплені ще інші населені пункти, готові до цього. На даний час організовано евакуацію мешканців даних населених пунктів автобусами до міста Херсона, далі до міста Миколаєва і звідти вже до Хмельницького, Одеси, Кропивницького, Києва та інших міст. Евакуювати мешканців Херсону та прилеглих сіл допоможе й Укрзалізниця. О півдні з Херсона відправиться перший потяг до Миколаєва. Михайло Манелюк, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.